Я справжній чарівник. Я сам перетворюю молоко на йогурт. Беремо закваску Good Food, такі хороші бактерії у пакетику. Додаємо у тепле молочко і загортаємо ковдрою. Раніше бактерії спали, але в теплі прокинуться. І зранку буде йогурт. Закваски Good Food і молоко. Нічого зайвого. Good Food. Зроби вдома натуральний йогурт. Нічого зайвого. Good Food.